Мале Карпатське коло в області вже готують проект реконструкції дороги Верхній Студани-Пилипець. У Закарпатті фірма-підрядник вже працює над розробкою проектної документації. Шлях планують відновити в межах амбітного інфраструктурного проекту «Мале Карпатське коло». Про це повідомив перший заступник голови облдержадміністрації Мирослав Білецький. Згідно з попереднім планом, у подальшому її з'єднають з новою дорогою. Мале Карпатське коло об'єднує три області – Закарпатську, Львівську та Івано-Франківську. Реалізовують у межах програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво».